Військовий з Чорткова Олег Дубовий приїхав зі США на реабілітацію до Сваляви Закарпатської області. Чоловік втратив на війні обидві ноги через танковий снаряд, який не розірвався. Це сталося майже рік тому, 9 березня. Каже, його врятував побратим, він наклав турнікети. Тоді, пригадує Олег, подумав, що не виживе. Перше, що зробив, то я собі дав свою обручку, це Руслану Махнію, щоб він її передав дружині. Вона була така вся в болоті, вся така брудна, вся це, я її гарно протерла, протерла спиртом, протерла все. І каже, давай мою сонечку руку, я тобі надягну на ручку. І йому так на пальчик одягнула. У серпні подружжя зібрало гроші і вирушило в клініку в Міннесоті. І з цим допомогли благодійники. Там Олег півроку вчився ходити на протезах. Їхню висоту лікарі поступово збільшували. Зараз мета, кажуть фахівці, навчити чоловіка пересуватися без милиць. Займаємося вправами на розвиток рівноваги для того, щоб Олег міг себе відчувати більш стабільним на різних поверхнях. Попри все, що довелося пройти, каже Олег, про свій вибір стати на захист України не шкодує. Це рахується обов'язок кожного чоловіка відстояти Україну. Ну, я нічого не кажу там про тих людей, які тікають, ухиляються, і всіх прекрасно розумію. Одні бояться, другі, але ж то ж наша Україна. Якщо не ми, то ворог може її захопити, а він з нами панька десь не буде, бо це вже йде війна на знищення. У тероборону чоловік записався з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ. До цього бойового досвіду не мав. Строкову службу пройшов у морфлоті. Каже, дружина підтримала його вибір. Я вже цей час був вже на пенсії, бо відпрацювавши машиністом тепловоза. Великий проміжок часу, якраз вийшов на пенсію, півроку був на пенсії. Я вже мав другу роботу, і якраз я був зночі і почув, що ракети вдарили по Україні. І зразу звідти з роботи заскочив додому, сказав дружині, що я пішов. Я посталася з розумінням, ми разом прийшли, ми догляд всією сім'єю, я і дочка, і він. Ну, він, звичайно, що він зразу пішов, тому що він був хлопець, а ми з дочкою медсестри, і тому ми поки що нас були трошки притримали, ми залишилися тут в тилу. Доки Олег вчиться ходити самостійно, вдома для нього облаштовують пандуси та всі необхідні умови, розповіла Наталія Дубова. Хочу, насамперед, в мене в планах, мені пообіцяли, зібрали гроші купити дрон, і своїх хлопців могли відвезти, навіть в рот. Та чим займатися волонтерством, по мірі можливості, що зможете, будемо робити. Руслана Гостюк, Діана Качуровська, Андрій Гісем, Суспільне новини, Закарпаття.